Доброго дня, друзі! Фахівці Смілянського міськрайонного центру зайнятості підготували лайфхаки для роботодавців про те, як вберегти кращі кадри від звільнення. Причин, чому люди звільнюються, може бути безліч. Багато з них не пов'язані з роботодавцем. Наприклад, люди залишаються вдома з дітьми чи з хворими родичами, вирішують змінити сферу діяльності, знаходять кращі рішення для своєї кар'єри. Але на більшість причин звільнення може вплинути тільки роботодавець, особливо щодо оплати праці, корпоративної культури, організації умов праці, навчання та кар'єрного розвитку. Ми відібрали найбільш поширені причини звільнення у нашому регіоні та підготували лайфхаки, які допоможуть вберегти робітників від звільнення. Лайфхак перший. Оплачуйте працю відповідно KPI. Це ключовий показник ефективності, де фіксуються планові і фактичні значення. Робітник розуміє, що отримує за виконання чи перевиконання певного обсягу задач. Лайфхак другий. Бережіть робітників від перевтоми або професійного вигорання. Роботодавцю важливо розуміти, якщо співробітники працюють понаднормово, їх ефективність різко падає. Лайфхак третій. Публічно визнавайте досягнення ваших робітників. На похвалу співробітника ви витратите півхвилини та декілька слів, але це має величезне значення для мотивації. У деяких випадках компаніям слід організувати бонусну програму винагород. Це підвищує лояльність і залученість колективу. Публікуйте статті в ЗМІ про досягнення кращих робітників. Активно діліться успіхами у соціальних мережах. Лайфхак четвертий. Поважайте незалежність працівників. Це робить співробітників більш впевненими у своїх здібностях. Коли працівник відчуває, що йому довіряють, він готовий вкладати більше сил для успішного виконання завдання. Лайфхак п'ятий. Створюйте та розвивайте корпоративну культуру. Вона є вирішальним фактором у визначенні того, чи підходять цінності компанії людині. Це кардинально якісно змінить і коло ваших замовників. Тобто це вплине і на успіх компанії. Лайфхак шостий. Дотримуйтеся балансу між роботою та особистим життям. Робота не повинна позбавляти можливості проводити час з сім'єю або відпочивати. Регулярне порушення кордонів швидше за все призведе до того, що працівники будуть шукати нові пропозиції. Лайфхак сьомий. Забезпечуйте можливість навчатися. Навчання співробітників – це сфера відповідальності роботодавця. Якщо надати персоналу можливість навчатися, то шанси, що вони залишаться з вами, значно зростають. Співробітники стають більш кваліфікованими і відчувають турботу про них. Лайфхак восьмий. Дбайте про кар'єрний ріст. Кожен співробітник сподівається отримати кращу посаду. І це нормально, адже це означає професійне зростання і відповідальність. Лайфхак дев'ятий. Створюйте конструктивні стосунки з керівництвом. Співробітники не зобов'язані дружити з начальством, але важливо, щоб фахівці почувалися комфортно та вели дієвий діалог. Дозволяйте співробітникам вирішувати різні завдання і вивчати нові робочі процеси. Це допоможе розвиватися і вчитися новому прямо під час роботи. Лайфхак 10. Постійно аналізуйте, чому співробітники звільняються. Говоріть про ці проблеми з командою. Думайте, що ви можете зробити для того, щоб не втратити працівників. Користуйтеся Exit-інтерв'ю в онлайн-формі або проводьте його особисто. Сподіваємося, ці поради допоможуть вберегти кращих робітників саме у вашому колективі і допоможуть вам у мотивації фахівців. Успіхів вам!